Президент Петр Порошенко подписал закон о высшем антикоррупционном суде. Об этом глава государства заявил на встрече со студентами Украинской академии лидерства в Киеве. По словам президента, документ полностью соответствует всем международным нормам. Закон предусматривает, что Совет международных экспертов сможет выбирать кандидатов на должность судей, а также проводить с ними собеседование. Кроме того, президент еще раз обратился к Минфину с требованием обеспечить финансирование нового суда. Тому сьогодні, 11 червня, історичний день. Історичний, тому що безвіз. І історичний, тому що це ключова віха завершення створення незалежної антикорупційної інфраструктури. Да, я звертаюся до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя. Готуйтеся до ефективної, напруженої роботи, бо суд нам потрібен цього року.